Всім ми вітаємо у муніципальному мистецькому центрі. І сьогодні в нас одна із наших дискусій, бесід, де ми будемо піднімати важливі для культури української питання. Цього тижня ми стали свідками того, що влада України під час війни повела себе не дуже коректно в стосунку до дуже хорошої української інституції. Це Київський Довженко-центр, це кіноархів України, книжковий архів, велика інституція, де відбуваються і виставки, і збереження нашої кіноісторії. Чому так відбулося? Чому ця інституція не бережеться державою? Чому під час війни її вирішили дискредитувати, зруйнувати, перевести в інший статус, реорганізувати? Будемо розмовляти сьогодні з безпосередніми учасниками команди Довженко-центру. Це Олександр Телюк, керівник кіноархіву. Добрий день. Арсеній Князьков, він є кінознавцем. Ви могли бачити хлопців нас на початку повномасштабного вторгнення. Показували ми тут разом з ними кіно, яке є в доступі в архівах Довженко-центру. І Андрій Дрозда, журналіст і шанувальник. Кіно і Довженка творчості. Кіно і Довженка, і шанувальник розуміння взагалі того, як це все можна пояснити, що відбувається зараз в наших суспільно-політичних стосунках, чому могло статись те, що сталося зараз, чи зможе громадськість взагалі піднятися і захистити цю інституцію, і чому влада під час війни не бережа культуру, спробуємо поговорити сьогодні. Дякую, Ляно. Всіх вітаю. Так виглядає, що я сьогодні в якості більше модератора буду тут. І ми, власне, хлопцям надамо, перш за все, право і можливість висловитися. Вони пояснять ситуацію зсередини. Але те, що відбулося, для тих, хто, може, менше знає, то, відповідно, з'явилася в публічному просторі ініціатива нашого Держкіно, а це є, власне, центральний орган виконавчої влади, ЦОВВ, який ніби підпорядковується Мінкульту. Тобто, це наш уряд вирішив реорганізувати центр, який так добре працює і має гарну репутацію, чудову репутацію. Всі, хто, якби, в темі кіно, займаються архівами, досліджують кіно, дуже тішаться, що в нас такий центр є. І тут ми маємо той випадок, коли щось працює і раптом його починають реорганізовувати. Ну, як ми вже знаємо з нашого досвіду, взагалі, життя в нашому суспільстві, стосунків з нашою державою, під словами, ефемізмами, термінами оптимізація, реорганізація часто ховається щось зовсім інше, зовсім інші процеси. В цьому випадку таке враження, що йдеться просто, якщо називати речі своїми іменами, про виселення центру із того приміщення, з тієї будівлі, де він розташований і працює. Це Голосіївський район Києва, вулиця Велика Васильківська, так? Ще раз? Васильківська. Васильківська, просто Васильківська, бі Велика Васильківська в центрі Києва. Києва біля Бесарабки, а це точно, я, оскільки не киянин, можу плутатися. Але це теж престижний район Києва, там парки, там активно триває будівництво і офісів, і житла. І відразу ж, звичайно, з'явилися обґрунтовані припущення, що є певний інтерес в людей з грошима просто цю будівлю якось чи знести, чи перебудувати, чи прибрати до рук. Ну, тому з'явився цей термін реорганізація, що саме Держкіно збирається реорганізовувати, вони так достеменно пояснити не можуть. Кажуть, що команда не постраждає, що архіви не постраждають. Звичайно, за архіви, за цінні і фільми, які там є, і різні дотичні до нашої історії кіно матеріали, документи, так теж люди хвилюються, щоб це все не потрапило десь невідомо куди, бо ніби переїзд планується на студію Довженка, так, десь чи якісь такі варіанти звучали. Так, не зрозуміло куди, поки що місце ще не визначили, але вже ці чутки мусуються про те, що будуть центр кудись перевозити, реорганізовувати. Тобто, я думаю, тут ми слово надамо або Олександру, або Арсенію і запитаємо, власне, як ви довідали, чи це взагалі така перша спроба втрутитися в роботу центру, реорганізувати, і наскільки вона несподівана була для вас, і от де ви вбачаєте корінь, причини, мотиви тієї ситуації, яка виникла? Я почну. Отже, ситуація така справді трішки заплутана, тобто хочеться дуже чітко це все прояснити, але вона справді заплутана. Тим не менше спробую і почну з того, що Держкіно України, воно фактично зараз вже в нас виділене з Міністерства культури. Це от теж у нас війна в країні, але чомусь
реформи зараз відбуваються в держуправлінні, і де в червні місяці Держкіно, як державну агенцію з управління кіно, вивели з-під Мінкульту і надали їй статус просто агенції, яка напряму підпорядковується Кабміну, прем'єр-міністру. Не всі дуже з ким я спілкувався, експерти не дуже розуміють, як це взагалі може так працювати, що агенція напряму підпорядковується Кабміну. Але є враження, що це робиться для того, щоб просто якось більш-менш ручне керування тут імплементувати. І це одна з ланок тих процесів, які відбуваються взагалі навколо Держкіно. Останні 3 роки, це вже 3-й рік іде, з того часу, як власне і цю інституцію, як і кілька інших таких помітних державних інституцій наших культурних, намагалися змінити їх підпорядкування за допомогою не дуже прозорих конкурсів на посаду очільників цих чи очільниць цих інституцій. І в 2019-му, якщо не помиляюсь, році, чи 2020-му, я трішки забув, Марина Кудерчук, яка зараз є керівницею державного центру, стала цією керівницею, не перемігши в конкурсі. Тобто в нас є процедура цих відкритих конкурсів. Вона в цьому конкурсі зайняла 4-те місце. Точніше, в першому там було 2 конкурси. В першому вона не приймала участь, в другому вона зайняла 4-те місце. Тим не менше, комісія... Це майже подіум, вибач, що перебуває. Тобто майже призове місце зайняла. Майже призове, так. Але от видиш, що подіум починається трішки нижче. Я це бачила. Так. Ну і це все доступно. Можна просто послухати її виступ. І багатьох відповідуть сумніви щодо компетентності пані Марини. Ну, я не хочу якби приходити на особисті, але те, що порушило процедуру конкурсу, це, звичайно, не дуже добре, якщо ми йдемо в Європу і боремося за демократичні цінності і проти такого ручного керування, яке було в нас дуже тривалий час і в культурі, і взагалі в країні, в добре відомі часи президента Януковича. І от Держкіно з новою очільницею якось дуже вправно підійшли до того, щоб всі інституції, які є в полі Держкіно, а-ля оптимізувати, реорганізувати чи зробити будь-які якісь такі зусилля реформістські. Але за цими всіми зусиллями ми відчуваємо просто спробу якось поширити свою владу на них, поширити владу, поставити сюди своїх людей і якось підм'яти під себе фінансові потоки від держави. Це наша підозра. Підозру цю посилювати аргумент, що був також конкурс на очільницю нашої інституції, Довженка центра. І там теж був конкурс відкритий. В цьому конкурсі перемогла представниця колективу Олена Гончарук. Той конкурс, що організував Мінкульт, тоді Мінкульт займався ще цими конкурсами там, а не Держкіно. І тим не менше, хоча Олена й перемогла, вона не призначила директоркою, їй надали ще статус ВО. По закону статус ВО може бути, якщо теж не помиляюся, 2-3 місяці. Після цього Міністерство культури зобов'язане надати статус повноцінного керівника. Але цього не відбулося, і от в такому теж підвішеному стані, в стані, коли в цей стілець директорський могли в будь-який момент вирвати з під Олени і почати якісь перетрубації. От ми в останні 2 роки існували, півтора роки існували. І от фіналом цієї ситуації стає ця реорганізація, яка зараз це справді є ефемізмом. Ми навіть в одній з колонок, які ми зараз намагаємося публікувати, про пояснюючи громаді обставини, які відбуваються до того цього захоплення Довженка центру, що відбувається. Ми навіть назвали одну з цих колонок спецоперація по реорганізації, натякаючи на певну непрозорість і на такі агресивні окупаційні методи, які зараз застосовує до нас Держкіно. Тут конкретно маю на увазі Держкіно, але я б, звичайно, не знімав відповідальності з Міністерства культури, яке мало часу, мало всі підстави назначити Олену Гончарук директоркою, тим самим якось трішки захистивши центр. Мали багато також інших можливостей, якось наш статус держпідприємства, на який зараз нібито посилається, що воно не відповідає виду діяльності Держкіно, як також якось модифікувати. Тим не менше, нічого цього не було зроблено, і публічні комунікації, що важливо, Міністерство культури всюди, про що будуть не спілкувати, кажуть, це не наша відповідальність. Ми цього не маємо робити, це має робити хтось інший. Ми вже віддали це все Держкіно, хай розбираються, ми тут ні до чого. Евакуацію ми не зробили, ми теж ні до чого. І те ми не зробили, ми теж ні до чого. Ми от там щось робимо велику реставрацію, ми займаємося телемарафоном, оце наше, а все інше, це не наше. І от розумієте, як хочете, але от є така в них, на жаль, дуже вибіркова позиція щодо того, що є культура, чи вони мають управляти, чи не мають.
Так, і з'явилась також, я так розумію, інформація про якусь організацію, яка ніби порожня, це така бульбашка, так, вона створена ще раніше, яка має перебрати на себе управління архівами, фондами, центру Довженка, це якесь агентство з питань кінематографії, як воно правильно називається, і виявилось, що це просто за Януковича створена організація, яка реально не працює, нікому особливо не прозора, не підзвітна, і ясно, що це виглядає як на якусь таку прокладку, поки буде відбуватися ці реорганізаційні зміни, то ніби на цю юридичну особу можна щось переписати, перекинути відповідальність, а потім воно просто кане в лету. Так, це вас теж насторожило, я так розумію, що з'явилася якась така ініціатива передати це все нікому невідомій особливій організації. Ну, само собою, тобто, це, в принципі, просто абсурдно, оскільки Довженко-центр зберігає і якби ну це профіль Довженка-центру полягає в тому, щоб перш за все зберігати кіноспадщину, і в такій якості він є членом Міжнародної асоціації кіноархівів ФІАФ. І якщо передати просто кудись плівки, ну це просто смішно собі уявляти, що наступний рік ми можемо сказати ФІАФ, що вибачте, ми якби більше не є кіноархівом, тому що довелося перевести цей баланс на якусь абсолютно незрозумілу організацію, яка не вбудована в цю міжнародну систему. Але знов таки люди, які укладають ці рішення, вони просто на курсі існування, думаю, що цієї міжнародної системи, і того, як це може працювати, що кіноархіви можуть взаємодіяти між собою на міжнародному рівні, і таке інше. Ну, ще наскільки я чув те, що прозвучало в ефірі телемарафону, то там йдеться про те, що кіноспадщина буде якимось чином розподілена між, там вже, здається, не згадувалася навіть ця назва, а згадувалася назва студії імені Довженка, просто дехто плутає Довженко-центр, студії імені Довженка, то різні інституції. Кіностудія — це, власне, та кіностудія, яка з радянських часів існувала. Де знімають шоу «Право на владу» там і всі інші важливі національні проекти. Ну, так? Якби, чим вона відома в хорошому сенсі, то це якби радянською спадщиною. Ця студія активно існувала і була якби однією з найбільших, найсерйозніших в союзному масштабі. Тобто розподілити кіноспадщину між кіностудією імені Довженка, між Одеською кіностудією, яка не є державною, і між кіностудією Національної кінотеки України, це колишній «Київнаукфільм». Якщо я не помиляюсь, от Саша може мене поправити, вона є банкрутом та вже кілька років. Тобто, якби взяти ці плівки, які існують в якійсь інституції, де знають, як з ними працювати, і вона відома на міжнародному рівні, і передати двом кіностудіям, які не вміють розберігати. Тобто, якщо ці кіностудії зберігають якісь плівки, вони збирають їх в неналежних умовах і так далі, це все теж абсолютно відомо. Достатньо туди зайти, якби просто подивитись, в якому стані знаходиться саме приміщення. І між та ще однією інституцією, яка вже по факту не існує, і теж існують окремі історії про те, як Київнаукфільм намагався просто викинути, скласти кудись на горище і забути всі плівки, які там збереглися з раритетним українським документальним кіно. На вашу думку, це від дилетантства, від необізнаності з тим, для чого існує і працює Довженко-центр, чи це навмисне шкідництво? Ну, тут обидві ці версії мають право на існування. Якби те, що дилетантство, не викликає сумнівів, якщо подивитися зовні, як на публічну комунікацію, як рівень цієї комунікації, просто те, як взагалі, що Держкіно, я повторю, воно виділене з Мінкульта місяць тому, воно ще в червні, вже практично два місяці, за перший місяць своєї діяльності ми не мали презентувати суспільству, платника податків, нам з вами, стратегію своєї діяльності на найближчі три роки, чи то пак більше. Але цього, звичайно, не було зроблено, і от не маючи стратегії, тобто не маючи, ми взагалі не розуміємо, куди Держкіно рухається. Ну, звичайно, важко зараз планувати, війна, але тим не менше, от була в них така вимога з боку Кабміну дати таку стратегію. Тобто стратегії немає, але вже якісь рішення є. І видається цей наказ 5 серпня про організацію, про яку ми дізнаємося лише через 10 днів, через 5 днів, де фактично так і ці три пункти. Перше — це передача фондів. Плівкових фондів, бо фонди «Центр Довженка» — це не лише плівки, це також і кінодокументи, тобто там документи про створення фільмів, кіноафіші, сценарії, музейні експонати, там декорації зйомок фільмів. От про цю частину вони нічого не сказали, от лише плівки, фільмофонд вони хочуть передати цій непідфіктивній організації, наприклад, чи невідомо, як ще називається, науковий центр розвитку кінематографії, так дуже
науково звучить, там, звичайно, немає ні штату, ні, в них немає ні технічної бази, це просто вони мають в будинку кіно київській на Львівській площі одну маленьку кімнатку, ну це просто як юридична адреса, тобто всі ознаки ефективності, всі ознаки корупційності. Друга частина цієї організації – це виділення знову створення, про що інколи дехто вважає, що це позитивний момент, я так не вважаю, пізніше поясню чому, створення, заново створення української анімаційної студії, державне підприємство, українська анімаційна студія. І третє – це от повідомлення колективу про можливість звільнення. Тобто, чи є така можливість, чи це, наскільки вона реальна, це теж питання до дискусії. От ви зараз почали запевняти, що людям нічого не загрожує, але, ну, хто зна. І так, це справді те, що от озвучує Арсеній, що от десь там можуть розподілити на ці інші кемстудії, це вже з наказу не витікає. Це вже витікає, як тому це проговорилися, що пані Марина Кудрачук, яка взагалі не любить публічні комунікації, вона в неї в Фейсбуці ви не можете коментар залишити. Одна з тих людей, яка закриває коментарі, Держкіно теж закриває коментарі, там от немає цього місця для дискусії. Але і вона ніколи, коли там подають, навіть ми подаємо інформаційні запити, от вона може на 5 днів закон дає 5 днів, щоб відповісти, а вона 5 днів Держкіно ніколи не відповідає. Тим не менше, от зараз вже піднявся трішки галас, то от вони щось не почали говорити, вже дві колонки вийшли на «Українській правді» на цензорі, ну, однакові по змісту, але от там от нібито вона в телемарафоні видно також проговорилася, що да, є цей намір ще й звільнити приміщення, тобто перевести центр Довженка на потужності цих інших кіностудій. І якщо вже є такий намір, то ми вже починаємо підозрювати, що можливо і не дилетантство, а можливо є це такий цей нахабний спосіб якось нас виселити. І цю будівлю нашу непогану, насправді вона це пристосована будівля, це така офісне приміщення, але тим не менше це будівля з історією, це така модерністична будівля кінця 80-х років, 79-го року її здали в експлуатацію, там була розташовувалася Київська кінокопіювальна фабрика, тобто це теж, в принципі, інституція з історією, яка зробила вклад в історію українського кіно, там друкувалися фільми для розповсюдження по кінотеатрах, тим не менше Довженко-центр там 94-го року, тобто вже майже 30 років, 27 років існував, тобто теж залишив за собою якийсь історичний слід, зробив, там, облаштував 4 сховища для плівок. Коли ми говоримо плівки, це дуже делікатний матеріал для збереження. Це не те, щоб якусь там банку, чи якусь коробку, чи якийсь артефакт просто взяти і переставити десь. Це дуже делікатна матерія, і от там є ці сховища, там є ці кліматичні умови, там є ці норми, які нам Міжнародна федерація кіноархівів, держстандарти дають для того, щоб це все зберігати. Просто взяти це перевести, да навіть з поверху на поверх перенести, це вже загроза для цих фільмів, бо вони, ну, деякі з них досить не в такому стані, що краще їх навіть не чіпати. Добре, якщо ми їх там оцифрували, якщо не оцифрували, то треба фантазувати, як це все зробити. А перевести весь архів, тобто 4 сховища, 10 тисяч одиниць фільмів, кудись перевести, ну це злочин, на мою думку. Так що навіть не про дилетантство, це вже про халатність, а той такий злочин, справді. Я би ще запитав от, детальніше трошки розповісти про саму роботу Довженко-центру. Скільки людей працює, який колектив, в чому полягає робота? Це збереження, ми вже сказали, так? Тобто от, самих фільмів, плівок, інших документів. Це, я так розумію, їхня систематизація, структуризація. Як працює взаємодія архівів з закордонними подібними інституціями, так? Чи є якісь виставки, чи є актуалізація спадщини? Ну, трохи про це. Ну, так, я можу почати. Я думаю, що нам обидва є що сказати. Ну, щодо закордону, от зразу можу згадати, оскільки просто не можу вирватися з якогось сучасного контексту, що буквально там з перших днів повномасштабної війни Довженко-центр просто на якихось таких своїх своїй там гонзі енергії, оскільки ніякого розуміння, як діяти далі, що буде далі, що буде в Києві, не було, якби доволі активно почав взаємодіяти якраз по лінії ФІАФ з іншими кіноархівами. Був величезний запит, і він, в принципі, досі є, він, може, трохи якби пішов на спад, оскільки вже не перший місяць це тягнеться, вже не перша шпальта, не так багато України, як було спочатку, але є величезний запит розуміти, що таке Україна, чому відбувається війна, якісь банальні речі, які зовсім не банальні, якщо живеш в Іспанії, в Австралії, де завгодно, де теж дивляться кіно, де теж є кіноархіви. От і Довженко-центр, власне, і до війни активно це все просував, тобто, якби можна подивитись на чи маленький список показів, програм і так далі, Кіра Муратова на Тайвані, там Тіні забуті предки по всьому світі, такі речі, які трохи допомагають, в принципі, будувати Україну в міжнародний кіноконтекст, бо історія, ну, кіноісторія України, вона трохи дивна, бо вона
вона дуже серйозна, хоча б навіть за кількістю матеріалу зрозуміло, що не все, не весь там соціалізм, який був там знятий на студії Довженка, він для широкого зору такий вже є художньо цікавий. Але це величезна кінематографія, яка абсолютно вписана десь на периферії там в історії російської чи радянської в міжнародних, умовно кажучи, джерелах дослідження. От, і Довженка-центр — це, по суті, єдина інституція, яка з того моменту, як вона почала трохи активніше діяти, там з початку 2010-х, просуває якийсь послідовний наратив про те, яким чином складалася історія українського кіно, як її трохи відокремити від історії радянської, загальної, як її якраз не узагальнювати, а поставити якусь, побудувати якусь свою послідовність подій, чим українське кіно відрізняється від умовно російського чи будь-якого в ситуації цієї радянській, коли актори, режисери і так далі дрейфують між студіями всередині Союзу, і відповідно з'являються такі якісь фільми, які можна відносити до чого завгодно, і так само мови, оскільки величезний відсоток українського кіно радянського, а потім і пострадянською, і російськомовним, і так далі. І все це такі складні речі, з якими треба працювати. І от Довженко-центр цим власне і займається. І в кризові моменти, як показує війна, я вважаю, що ну, нам доволі вдало, припустимо, вдалося раптом по всьому світі взяти і почати показувати українське кіно. І це і буквально практична мета, бо всі дуже відкриті якраз люди, які так само є працівниками кіноархіву, до того, щоб задонатити на «Повернись живим» чи щось таке, тобто доволі легко домовитись, тому ми збирали гроші і продовжуємо збирати буквально на ЗСУ, продовжуємо збирати гроші на те, щоб власне підтримувати умови для збереження плівок і просто на власне існування, знов-таки в ситуації просто злочинно-пасивної позиції Мінкульту і Держкіно стосовно взагалі спадщини. Такими речами, як евакуація, про яку теж могло битися взагалі, ніхто не переймався і не переймався, в принципі, тим, чи не станеться щось в момент, коли вже могли буквально заходити ДРГ в Київ з Довженко-центром. Це все робилося самотужки, тому, ну, тобто, якщо підбити підсумок, то Довженко-центр — це інституція, яка якби працює дуже сильно на власних потужностях, тобто це просто така команда, яка здатна, яка змотивована цим всім займатися. От це теж, я думаю, велика різниця з тим, що відбувається на студії Довженка, на багато де. Ми бачили, що сталося з музеєм Примаченко біля Києва, і це велике щастя, що хтось зі співробітників зорієнтувався і врятував там чи частину колекції, чи більшість колекції, яка там безпосередньо була. Зараз, до речі, у Львові виставка, і можна піти і насолодитись роботами Марії Примаченко. І те, що Мінкульт, який завданням якого мала би бути власне вчасна і системна організація евакуації інституцій, наших музеїв і архівів і так далі, повністю, як то кажуть, провалив це завдання, це факт, але в нас жодного і відповідальності міністр культури чомусь не за свої провали не несе. Він далі транслює якісь дуже дивні речі, і мутки Ткаченка, вони постійно вилазять все нових нових якихось проявах і барвах. На вашу думку, оскільки Держкіно вже тепер окрема автономна якась собі інституція, яка центральний орган виконавчої влади, який підпорядковується Кабміну і прем'єр-міністру, а не Ткаченкові, то Ткаченко до цієї ситуації ні до чого, справді, чи це просто така схема, щоб створити видимість, що він ні до чого? Ну, тут вже ми в якусь таку сіру зону входимо, де є офіційна інформація, де починаються трішки там якісь чутки, здогадки, гіпотези. Але всі ці процеси, я теж про це говорив, з державними конкурсами відкритими на посади керівників культурних інституцій, це все відбувається от останні два роки не дуже коректно, не випадково, тобто відчувається, що за цим всім є певна системна діяльність, точніше така якби шкідницька діяльність, така деструктивна діяльність з метою створити, десь всюди розташувати певних своїх людей, і своїх людей тут виникає питання, для кого. Хто ця мафія, хто якби цих людей ставить, хто там є цим агентом і впливу. І тут треба, як на ми відчуваємо там з боку Довженка-центру, там звичайно в ці кабінети не вхожі, наша директорка не дуже вхожа, але от як ми відчуваємо просто по певних
якимось енергіям, хто як нас коментує, хто десь нас підтримує, хто десь нас підставляє, то все-таки є там якась боротьба в кабінетах влади за певний культурний сектор, за фінансування цього сектору. Вона йде між адміністрацією президента, керівником офіс президента, зараз нас офіс президента, керівник офісу президента. В одній фракції з депутатами, які є в комітеті Верховної Ради по культурі та як називаю, до духовності, досі так здається, називається. І є інша кліка, в якій є міністр Ткаченко, якісь його теж кілька директорів музеїв чи там представників наглядових рад. І от вони між собою цю боротьбу ведуть, і вона йде зараз не на користь Міністерства культури. Вони всі там один одного не дуже люблять, це таке трішки гадючних таке там іде боротьба якась під килимна дуже-дуже активна. І тут просто для нас, якби для інституції, яка щиро хоче там робити щось для збереження української спадщини культурної, тут просто вже як до поганих чи ще гірше обирати, і нам, аби хоч хтось нас підтримав, беріться собі тільки хочете, але, на жаль, так виходить, що така принципова порядна позиція, вона є теж прорашною, і, бо не ті, не інші, і ті, і інші, тоді бачать у вас слабкість і бачать ніби як у вас як ресурс, який може треба якось під своїх людей теж туди підорганізувати. Так це відчувається трішки зсередини, тобто навіть не називаючи конкретних імен, я думаю, всі зрозуміли, про кого тут йшлося, але це виглядає так. Коли почалася вся ця боротьба зараз, дуже піднявся народ, щоб вас захистити. І, в принципі, допомогою там інституту зараз як суспільна якась група, яка може вас підтримати, і її голос буде визначальним в цьому всьому процесі. У нас цього ще досі не є сформовано, мені здається. Але ви можете стати якраз прецедентом, можливо, щоб, в принципі, це так чи інакше відбулося. Чи маєте якісь перечуття про це, чи, можливо, ведете якісь консультації з людьми, які були в подібних процесах задіяні, які необхідно зробити кроки, щоб ця суспільна така група, яка повстала за вас, довела до логічного якогось підйому вас? Ну так, сили, які нас підтримують чи можуть підтримати, на щастя, по-перше, всім дуже дякую за підтримку, хто нас підтримує. У нас дуже велика підтримка зараз громадянського суспільства, але воно теж інституціалізоване. У нас є зараз дуже багато, не дуже багато, але є спілки, наприклад, є спілка кінематографістів, яка там з радянського часу існує, є нова там спілка кінокритиків, є український Оскарівський комітет, Українська кіноакадемія. Ці всі організації не в перший день, але всі написали якісь листи підтримки, якось сформулювали свою думку. Преса, як не дивно, у нас теж дуже... Крім колонок Марини Кудерчук, та преса, яка аналізує, яка порівнює позиції, вона теж ніби з цих матеріалів дуже зрозуміло, хто, чия позиція більш аргументована в даній ситуації. Тобто теж дякуємо журналістам, які нас про нас пишуть і підтримують нас. Ну і міжнародна спільнота – це такий наш фактично основний, найбільш сподіваний такий козир в рукаві, що ми от звернулися до Міжнародної федерації кіноархівів, яка попросили написати лист, просто розтлумачити Міністерство культури, з чим ми взагалі займаємося. Вони тут сидять на сусідній вулиці, умовно кажучи, і не можуть зрозуміти цю нашу... Для них це надто складно. Як цей музей і архів, якась активність, якісь фільми ще показуєте. Давайте ми просто ножицями поріжемо, переселимо, просто будемо такі реформатори. Це якось так відчувається. І тому от нас є сподівання, що весь цей масив матеріалів, які виходять в пресі, що ці всі українські інституції своїми листами публічними, петицію, яку теж, до речі, наша петиція не пройшла модерацію на сайті президента, народна петиція пройшла, наразі вона дуже вдало збирає кошти, тобто, скоріше за все, є сподівання, що вона підписи випустити на кошти, що вона збере потрібну кількість голосів для розгляду. І ми принаймні сподіваємося, що наші органи влади державні зрозуміють, чим ми взагалі займаємося, не те, щоб вони нас врятують від самих себе, врятують цю абсурдну ситуацію. Це дуже сильно пояснювати зараз Мінкульту, уряду, чим займається от національний, по суті, архів, та, який входить в структуру державних органів. Що ж, ми вже доволі детально ніби обговорили, виступили. Шановна аудиторія, може є в когось питання, і ми би перейшли до такого полілогу чи діалогу, якщо хтось хоче додатково хлопця запитати щось, то будь ласка, або висловитися на цю тему, міркуваннями поділитися. Принаймні в Києві це все набагато сильніше відбувається, так само як в Одесі, а не як у нас у Львові, тому що коли ми охороняли сквер біля собору Святого Юра, до нас якраз приїздив Святослав, по-моєму, так, Цалик. Він і архіваріус, і сценарист.
Ось, і він нам просто розповідав, як вони 2 роки насмерть, взявши за руки, стояли в сквері, де вони не хотіли бачити 30-поверхівку. Тому коли нарешті вони таки вистояли і їм сказали, що там буде пам'ятник Гонгадзе, то вони сказали, нам вже було байдуже, якої якості буде цей пам'ятник, а не би 30-поверхівка. Тому, ну, напевно, стійте насмерть, принаймні досвід мого чоловіка, котрий тримає будинок офіцерів, показує, що якщо підняти розголос, рано чи пізно ті, хто йдуть проти, здадуться. Ну, тому наснаги вам і витримки. З іншого боку, в Києві і в Одесі значно, як то кажуть, агресивніші забудовники, їхні апетити, і там видно по містах, і наскільки вони активно забудовуються. В Одесі був минулого літа, там страшне, що робиться в історичному центрі. Просто в Києві теж багато таких прецедентів, і, ну, історія з тим же Протасовим Яром, який ратушний з активістами захищали, це теж було все оттягнулося, причому були задіяні, які люди, зрештою, спочатку на Корбана працювали, потім в офісі президента опинилися. І видно, наскільки цей от лобізм там потужний. Ну так, там просто значно більші гроші. А біля вас щось будують взагалі, біля на Васильківській, біля вашої будівлі і Довженко центру? Появляється, що це не є якимись фейками, чи це реально рендери, які вже... Ну, все, що на цих рендерах, крім Довженко центру, воно вже збудоване. Там ще просто на цих рендерах, що так вони гортають якимось... плазми якоїсь, ще не знаю, чи ми... Це візуалізація нової забудови якоїсь, яка там забудова поруч? Забудова вже є, вона побудована, але забудова, вона поруч. Виглядає, що ніби це все разом, але це поруч. Там є ніби демаркаційна лінія, це ми, це вони. Це абсолютно, ми до цього забудови, за це не маємо жодного відношення. Ми не дуже раді, що вона там є, але це земля, яку де фонд держмайна свого часу передав. Якісь там одні фірми та інші, і врешті вони там звели. Ну, раніше там були корпуси Київської копіювальної фабрики, але вже спочатку 2000-х років Довженко центр розпадкував спочатку, ну, будівлі і землю Київської копіювальної фабрики, але потім цю землю, частину цих корпусів от продали, віддали фірмі. Фірма зараз, чи якась з цих фірм, їх там вже багато змінилося. Ці великі три, не пам'ятаю, скільки там поверхів, дуже високі будівлі побудували. Зіпсували, звичайно, архітектурну ансамбль регіону, але тим не менше, нічого з цим діяти не можна. Але це сусідство погане, бо це сусідство з дуже, це правильне слово, агресивне, бо забудовникам завжди мало. І елементарно от є, ну, просто на всіх схемах накреслення ця лінія, куди, де вони мають бути, де ми. Але вони все рівно пруться, влазять, анексують там потрішки. І з цим важко боротися. І тоді вже, справді, ми теж писали і на Комітет Верховної Ради, і тоді ще на Мінкульт писали. Приїжджало багато комісій, дивилися, там міряли, ходили. І нам ніби навіть відкрили в Генпрокуратурі справу проти цього забудовника. Тому одна з версій, ніби чому це зараз відбувається, що є ще інший забудовник, який хоче викупити цього забудовника частину цього всього комплексу і якось вже на свій лад з цим впоратися. Там, ну, це, але це все трішки не доказана інформація, це просто те, які слухи ми чуємо. В будь-якому випадку мати забудовника поруч – це мати проблеми поруч. Постійно мати проблеми і постійно мати зазіхання на вашу діяльність, на вашу територію. Ми з цим живемо. Тривалий час жили мирно, більш-менш, якось, навіть не скажу, що по-добросусідськи, але якось співіставали. Але зараз, ну, відчувається, в цій ситуації теж відчувається теж інтерес забудовника. Ну, не настільки безглуздий документ, ну, можна, звичайно, вийти, щоб могли написати в Держкіно такий безглуздий наказ, але щоб його написати, потрібна була якась мотивація все-таки під час війни. Все розділити і, ну, підставити себе під удар громадськості, все-таки мало бути за цим якась інша мотивація, можливо, фінансова, там, хтось, можливо, щось туди, хабарі якісь занос, я не знаю. Це не доказана інформація, але в нас є таке відчуття. Ну, власне, процес реорганізації, який зараз під час війни раптово анонсували і оголосили, він викликає дуже багато таких підозр і припущень. Те, що масштабне будівництво поруч ведеться, воно додаткові докази, так мовити, непрямі надає. Щодо мотивів, чому раптом так Держкіно стрепенулося і почало цей процес. Я би лише хотів додати, що наш Мінкульт не лише за часів Ткаченка, але й раніше, хоча Ткаченко цю практику продовжив, намагається активно бути присутнім на рівні видання дозволів щодо містобудування, особливо, якщо це стосується якихось пам'яток, архітектури. І у Львові є такі приклади, у нас на Цитаделі Дубневич, чи от
отримали такий дозвіл саме в Мінкульті. І це не єдиний такий випадок, це просто один з останніх епізодів, який мені згадався. Коли забудовник хоче щось добудувати, прибудувати або назвати це реконструкцією історичної будівлі, то і в місті в нього раптом не вдається домовитися з чиновниками на рівні міста, тоді йдуть вже обходячи там управління випадку Львова історичною, збереження історичної спадщини, йдуть в Мінкульт, отримують дозвіл там. В Києві теж, до речі, такі були конфлікти між Кличком і Ткаченком, вони там змагалися, хто має дозволяти зносити історичну будівлю десь в одному районі чи в іншому. Так, ще прошу питання. Так, по-перше, дякую за розмову, мені за вас дуже злосно, хочеться, щоб ця зрість якось стала дією і певною активністю. Тому, напевно, перше, що я запитаю, це як вам можна ще профітніше, ще продуктивніше допомогти, тому що, звісно, є петиція, але мрілося б, щоб вона йшла, просувалася якось швидше, бо про те, що сайт Кабміну чомусь дуже-дуже проти того, аби ми її підписували в великих кількостях швидко і активно. І чи можемо ми, наприклад, там тегати якісь, ще якісь інституції, може якісь перелік інституцій, які ми могли б тегати, щоб це було більше, ну якраз не тільки про окремих людей і про окрему спільноту, про окремі такі маленькі спільноти, а щоб це було про інституції, можливо, ви зазначали, що у вас міжнародні партнери, що не тільки ви їм листи писали, а щоб ми показували, що ви для нас важливі. Теж через різні публікації, через те, щоб тегати їх. Це перше, а друге, напевно, таке більш дистанційне питання. Тому що, звісно, коли йдеться про сферу культури, то своїм легше пояснювати, чому це важливо і чому це на часі. Але я розумію, що коли, наприклад, я сама зіштовхуюся або розмовляю з людьми, які, для яких культура – це номер один, і вони в цьому не працюють, вони в цьому не надійні, то в них постає питання, що в нас, наприклад, там проблеми з різними сферами. Я вважаю, що в нас Мінкульт і Міністерство освіти, вони так прям чомусь дуже водночас активізуються, дуже з ними тяжко, що з одними, що з іншими. Ледве не найбільше. І вони кажуть, що, наприклад, там не кажуть, але як пояснити людям, що культура на часі, в тому плані, що, наприклад, якщо будуть проблеми з медициною або ще з якимись іншими сферами, вони ніби такі більш видимі, що якщо з них щось зникає, якісь інституції зникають, то це дає одразу удар. А культура, вона така ніби про перспективу. І як пояснити і якими аргументами просуватися на користь якраз на те, що вона попри те, що може бути невидима, але якщо за тим не слідкувати, то може вдарити ще сильніше, ніж якщо ми не догладимо інші якісь інституції з інших сфер. Ну, я можу якось коротко і, можливо, пафосно відповісти, але, ну, якби іде війна справді, і власне це війна, ну, не тільки там за ресурси і так далі, а війна ідентичності. І якби якщо повністю відрізати просто від факту існування української ідентичності, то за що залишається воювати? Ну, тому якби, ну, всі інституції, музеї, все що завгодно, що зберігає українську культуру, тим більше працює з нею, тим більше якось її осучаснює і так далі. Ну, вони є носіями цього, принаймні інституційними, тому очевидно, що це одна з речей, які мусять просто в нас бути після того, як ми переможемо, щоб просто існувати далі. Я погоджуюся з Арсенієм, та тут ДЖ Кацевер теж вже багато працював в цьому полі. Наприклад, такий якийсь найпопулярніший приклад, що коли були по світу проходять виставки а-ля радянського авангарду, чи там Казимира Малевича, дуже часто пишуть, навіть Довженка там бувало в Вікіпедії відкриєш англійський, там написано, що це радянський чи російський режисер, художник. І так само нам доводилось, ми навіть в МОМА, в музеї сучасного мистецтва Нью-Йорк писали, що ви робите, вони використовували, набрали нас кадри з Гівертова з фільмів, то там була виставка присвячена чи то Олеже Малевичу, чи там взагалі якісь авангардні школи. І от ми прям чіплялися до експлікації окремих, казали, що ви так не пишіть, бо от є такі-то факти, я дивився в Києві, тут працював така, в Київському художньому інституті працював, така в нього була особиста ідентичність складна. Якщо хочете писати вже якось, то пишіть складно, вже український, російський, польський, як завгодно. А щодо, це до того, що важливо, культура — це про українськість, про справді якісь сенси нематеріальні, які зараз загострено ми також відчуваємо через війну. А про те, як підтримати, то, звичайно, є ці петиції. Я згоден з вами. Справді, коли стаєш
вразливим, то всюди бачиш конспірологію, ми теж бачимо, відчуваємо, що як же це сайт Кабмін нещасний, як так може довго працювати. Всі жаліються, по 10 хвилин чи по 5 разів перелогінюються, але голосують, на щастя, вже там багато зібрано. Тому так, да, це поки що такий надієвіший спосіб нас підтримати. Якщо ви не представниця організації, якщо представниця організації, то можна ще від своєї організації писати листи. Або є зараз лист, написаний мистецьким арсеналом, українським пен-клубом та українським інститутом, можна до нього просто дати свій підпис. Це буде теж тоді звернення колективне ще від вашої інституції. Ну, я би ще, напевно, додав, що штурм у соцмережах, незважаючи на те, що пані Кудерчук закриває коментарі, але є твіттер Мінкульту, Ткаченка, їх можна позначати, можна, ну, просто масовість цей такий, масова кількість сигналів, вона тут не завадить, постійний тиск публічний. У нас, на жаль, зараз мітинги, протести заборонені через воєнний стан, але є такі способи. Так, що Роман хоче. Будь ласка, скільки ще плівок, архівів, не встигли закривати, кількість національного культурного продукту ми можемо втратити, якщо це справді диверсія для того, щоб замінити Довгатка-центр на черговий торговий центр, яких там в районі вже і так штук 5. І чи є у вас план, що робити, як це все виносити, якщо приміщення такі будуть забирати? Дуже справді на часі питання, бо це може там, я справді повернуся в Київ і вже вівторок треба буде там якось стояти, як ви кажете, руками, тілом це все захищати. І тут справді, оскільки це дуже справді велика кількість, це 10 тисяч найменувань фільмів. Найменування це значить, що це може бути від 1 до там 12 коробок з плівками. І це, ну, великий масив, просто фізично це вивезти, десь завантажити, перевезти дуже важко. Тому вони це теж, на щастя, цей плюс, бо вони теж, коли приїдуть вже там зносити будівлю, вони це не зможуть швидко зробити, бо треба буде, не знаю, місяць, щоб це все винести, вивезти десь якось, чи щоб це легально зробити. Потребуватиме часу дуже багато. А про оцифрування – це біль, це одна з слабких сторін взагалі нашої діяльності, але це якби теж, ну, мені хочеться сказати, що це не відповідальність, скоріше, Мінкульту була, чи там Держкіно, бо не було такої програми оцифрування української спадщини. Точніше, вона була дуже короткочасна, коли Пилипенко був головою Держкіно, перед Майданом оцифрували 30, може 40 українських фільмів. З того часу технології оцифрували, маю на увазі, відреставрували, бо цифрується постійно щось, а саме відреставрували, так як воно має бути, по кольорам, собі подали з плівкою, з оригіналом. Це така разова була акція, де держава профінансувала окремо, бо з свого бюджету центр Довженка не зможе прямо так реставрувати фільми. І от є ці фільми, але технологія так розвивається, що те, що було реставрованим тоді, відсканованим, така Full HD якість, хто розбирається технічно, то розуміє, це там якийсь тип зображення, якісь пікселі на одиниці зображення. Зараз сканери сканують більше, 4К, тобто це там 4 рази більше зображення, і це міжнародний стандарт. Такого сканера в нас в підприємстві немає. Такий сканер, з нашої інформації, є лише один-єдиний в архіві Пшеничного. Архів Пшеничного зберігає документальні фільми, зберігає хроніку, зберігає телевізійні новини. Їм є що сканувати і без нас. Але от у нас такого немає. І це того, чого нам бракує, це те, що нам насправді європерспектива дасть, тому що поляки свої архіви вони оцифрували після вступу в ЄС, вони це давно зробили. Зараз дуже багато приватних навіть контор, які сканують, реставрують фільми, фірми, і от їм лише давайте наші фільми ще сканувати, вони хочуть заробляти, а нам, нас, з нашого боку, ніхто чомусь не зацікавлений, що їм давати, бо це треба ще гроші їм давати, а грошей немає. Я ще можу додати, що теж може така трохи неочевидна річ, але очевидно справді для тих, хто працює в кіноархівній, ну, хто має стосунок до кіноархівної справи, справді якби цифрування не є якоюсь метою і достаточною метою для того, щоб якимось чином зберігати чи зберегти фільм, бо за стандартом ФІАБ, ну, таки вважається, що плівка є найдійнішим носієм. Тобто немає в принципі сталого стандарту, яким чином зберігати цифрову інформацію. Це питання, яке зараз вирішується, тільки вирішується десь в першому світі, де немає війни і де є гроші на те, щоб з цим експериментувати. От, але в принципі способу, ну, нікому не відомий спосіб, яким чином можна зберегти, припустимо, цифрову колекцію кіно на 200 років. А плівка в належних умовах ці 200 років може ще довше пролежити. Тому саме так важливо зберегти саме ці плівки, бо це є, ну, оригінальні носії. Як ти не перефотографуєш картину, все одно якби написаний олією оригінал, і він є якби тим самим мистецьким артефактом, з яким ми перш за все маємо справу. Тут така сама історія. Тому, власне, люди з Мінкульту, які
наскільки, якщо я не помиляюсь, кілька разів там пропонували просто це все відсканувати і повикидати, бо якби, ну, ніхто ж не дивиться, все одно скільки можна. Там у вас є такі унікальні плівки, які існують там в одиничному чи в кількох зразках, якщо закидовано дійсно, а таке вже було, просто повикидається все на цей, то ми тупо втратили назву. Ну, в нас багато такого, в нас багато там вже технічні деталі йдуть, але має бути для по стандартам архівне, має бути повний комплект фільмів, який включає негативну плівку, еталонну позитивну плівку, так звану лаванду, а окремо магнітну плівку з аудіодоріжкою. Є в нас багато ситуацій, що там є лише, наприклад, позитивна плівка, негативної немає. Там треба, тому вже фактично повного комплекту не маємо по багатьом фільмах. А навіть там, де маємо повний комплект, то звичайно, що ряд фільмів є лише у нас, тому що ми от єдина інституція, яка займається, щось десь, можливо, там відсотків на 5 перетинається з архівом пшеничного, щось десь теоретично ще може десь бути в приватних руках, когось під ліжком, чи там в цих регіональних помістах були такі прокатні фірми, де які це все теж зберігали. Але ну, ще щось десь може бути за кордоном, якщо з такого більш давнього в закордонних архівах. Наприклад, ми знаємо, що є кілька назв в Москві, які українські фільми, які ще не повернуті, але от вони там. І ми дуже хотіли повернути, хочемо, але не встиглися повернути. Але так, да, багато того, що там є в нас, це абсолютно унікальна більша частина. Це дуже унікальний продукт. Ще питання? Зрозуміла ситуація. Ситуація зрозуміла. Ми майже годину спілкувалися. Всім дуже дякуємо за увагу. Якщо ще хочете особисто щось хлопців запитати чи побажати їм сили духу, натхнення до боротьби, то можете це зробити. Ми ще тут. І ще раз дякую всім за увагу, за те, що прийшли. Нехай живе українське кіно і Довженко-центр.